Мов геометр, який старанно брався за вимір площ і ліній колових, за часів середньовіччя дуже поважали так званих візіонерів, людей, які нібито мали візії, відіння потойбічного світу. Це вважалося найбільшим і найвеличнішим з усього, що можна побачити і описати, Данте, який прагнув здійснити духовний подвиг на честь своєї прекрасної дами, не погоджувався на менше, тож узявся написати комедію. У середні віки, коли театру як такого не існувало, так називали драматичні дійства на теми святого письма. На Різдво або на Великдень їх розігрували перед містянами. Данте стверджував, що побачив свою комедію внутрішнім зором, проте для середньовіччя це не було літературною новацією. До нашого часу збереглося чимало таких візій. Український літературознавець ХХ століття Олександр Білецький зазначає: читаючи комедію Данте. Мимоволі знайомимося з цілою областю середньовічної літератури, яка в його творі піддалася найвищій художній обробці. Середньовічні люди вірили в магію чисел, нормальною тривалістю життя вважали 70 років. Щоправда, як і Данте, до цього віку здебільшого не доживали. Особливий символічний збіг поет вбачав у тому, що середина його життя, тобто 35-річчя, припало на 1300 рік, який завершував одне століття і починав наступне. На межі століття доби середньовіччя завжди чекали кінця світу та інших містичних подій. Значення назви комедія божественною її назвали вже після смерті автора, згідно з античною термінологією, полягаючи у тому, що твір має сумний початок, розпочинається в пеклі, де поводирем Данте виступає Вергілій, і щасливий фінал завершується в раю, яким поета веде Беатріче. До речі, у Біблії, де не раз згадано рай і пекло, нічого не сказано про чистилище. Його ідея належить середньовічним візіонерам. Уплив цих людей на сучасників був таким значним, що західна християнська церква католицька прийняла догма чистилища і дотримується його до сьогодні. За словами Данте, комедія є описом того, що він бачив протягом десяти діб. Від Страсної П'ятниці до кінця світлого тижня 1300 року перед очима поета проходить чимало персонажів, які вступають з ним у діалог. Діалог зазвичай переходить у досить довгий монолог, розповідь земної історії душі. Однак комедія не є драмою. Що ж вона таке? Точне визначення жанрової родової природи цього твору дав Іван Франко. Об'єктивне представлення речі найбільше суб'єктивною епос, оснований на ліриці, пісня любовна, що розрослася до розміру Іліади. Оце Дантова божественна комедія. Отже, комедію Данте, як і твори Гомера у жанровому розумінні можна вважати епічною поемою. Особливості композиції твору випливають з його містичного задуму, духовне і моральне значення подорожі героя комедії розкривається поступово у міру занурення, в глибини пекла, споглядаючи муки грішників, поет із жахом усвідомлює власну гріховність, але його боронить любов. Пушкін писав. Є вища сміливість, сміливість винаходу, створення, де план Великий обіймає творча думка, така сміливість Шекспіра, Данте, Мільтана і Гета у Фаусті. Мов геометр, який старанно брався за вимір площ і ліній колових, але засад не маючи, стерявся. Такий став я при дивинах нових, хотів узріть як образ тої колі, розміщено, як скріплюються їх. Так Данте писав про божественну гармонію, явлену йому наприкінці духовної подорожі. У 34 піснях пекла ми бачимо не просто дев'ять кіл, де від кола до кола посилюються муки грішників, Перед нами постає, чи не вся Західна Європа високого середньовіччя, її суспільні і моральні проблеми. Загалом комедія твір синтетичний, адже поєднує низку жанрів середньовічної літератури в єдине ціле, зокрема, пекло, є синтезом насамперед епічних жанрів від хронік до романів. Для історика ця частина неоціненне джерело інформації. Про політичні події 13 століття для читача, душа якого шукає роздумів, досвіду переживань, скарбниця високих емоцій. Те саме можна сказати про 33 пісні чистилища, по суті, уся ця частина заснована на античній ідеї катарсису. Очислення через страждання, проблему непоєднувості античних і християнських цінностей, найважливішу проблему підсвідомості середньовіччя Данте водить у царину усвідомленого, намагається розв'язати, віднайшовши зовнішню гармонію. На відміну від пекельних душ, страждання яких невідбутні, доля яких неминущі вічі, душі чистилища живуть ніби в античному театрі, перебуваючи тимчасові муки заради гармонії в майбутньому, з глибин пекла Данте і Вергілій через вузький прохід потрапляють до підніжжя гори чистилища, що має сім кіл. У першому колі очищаються гордії. У другому заздрісники, у третьому гнівливі, у четвертому похмурі, у п'ятому скнари та марнотрати, у шостому ненажери, у сьомому хтиві. Однак вихід з пекла не для зрадників. Які скніють у його останньому колі. На думку Данте, воно є найбільшими грішниками, а на самісінькому дні у пазурах Люцифера мучиться Юда, зрадник Ісуса. А як узагалі виникло пекло? Напевно, воно не може бути витвором Бога, який у тілі абсолютне добро Бог створив небо і землю і підземне царство вічних мук породив гріх.